Правоохоронці США заарештували чоловіка, який планував теракт у Вашингтоні. Пол Розенфельд планував підірватися у центрі американської столиці у день проміжних виборів до Конгресу. За даними слідчих, підозрюваний прихильник методу голосування, за яким політики обираються жеребкуванням. Теракт хотів скоїти, щоб привернути увагу до цієї ідеї. Під час обшуку помешкання заарештованого поліцейські виявили 90-кілограмову бомбу. Розенфельда звинувачують у незаконному виготовленні та перевезенні вибухівки. За кожним пунктом йому загрожують до 10 років позбавлення волі.